Да. Гутен морген, любі друзі, у нас сьогодні зіркові гості. В принципі, хотілося б спочатку звернути увагу на чудову, красиву дівчину, на ефірах якої я виріс. Це у нас Арфєєва Анна, ведуча DJ Kiss FM. Найтанцювальнішої радіостанції. Доброго ранку. Доброго вам. І ми ще чекаємо, має під'їхати Артем Неба, який запізнюється, тому що... Ні, його просто поглинула музика. Так? Ну, ми пропонуємо тоді почекати, просто почекати. Добре? Давай. Хвилину так чекаємо. Все, я вважаю, що все. Не встиг, Артем Неба. Не встиг, то, як то кажуть, запізнився. Отже, по-перше, хотілося б, мабуть, я не знаю, чи правильно, чи ні, але все ж таки з наступаючим вас святом поздоровити. Насправді, нас найчастіше зараз, коли я проїжджаю вулицями, вітають. Просто можуть там щось зробити, по-фа-фа на автівці. Так, 10 років нам. Знаємо, що свято, це масштабне свято, відбуватиметься. А це потім, згодом. Відбуватиметься в декілька етапів. Розкажи, будь ласка, про це. Чого чекати? По-перше, у нас Припаті наближається, це 13 жовтня. У нас ми збираємося поставити рекорд, встановити рекорд. Буде близько 150 автівок. Це зареєстрованих автівок. Автопробіг. Це буде автопробіг. Так, він почнеться о 12-й ранку із майданчика МВЦ. Ми приїдемо Києвом і зупинимося біля розважального центру «Блокбастер» на великій парковці. Але я вважаю, що буде дуже багато автівок. Це все буде автівки з вашими логотипами. Логотипами, спеціальними налітками. Вони великі, написано 10 років. Це буде таке Припаті. Це ж не просто ви там... Тобто ніхто не подумає, що це просто якийсь там затор чи щось. Ти хазенько проїхала, там купа автівок і все. Це ж буде таке, що з циганами. Так, вперед, циганська! Ні, без цього. Ми просто налаштуємо на Kiss FM. Це буде масштабно, круто, весело. Він відбуватиметься тільки в столиці? Чи плануєте щось в інших містах? Ні, звичайно. 19 жовтня ми святкуємо нашу 10-ту річницю у стереоплазі з Авічі. Ми запросили спеціально Авічі на це свято. Авічі в тренді? Він чи модний? Він модний, йому 23 роки. Він один із найбагатших діджеїв світу. Він заробляє близько 10 мільйонів. А, туди модний. Я куплю сьогодні. 23 роки, близько 10 мільйонів. Я скачаю сьогодні всі його записи. Скільки мільйонів? Ну, приблизно там 8. Все, це мій кращий друг тепер. Це так. Так, і він буде у вас? 19 числа, так, він наш... Не гість, він наш подарунок усім слухачам, радіостанціям. Ну а ще 3 вже листопада по всій Україні, де віщає радіо Kiss FM, пройдуть такі вечірки. Це буде наймасштабніша паті, тому що саме 3 листопада, це субота, у всіх містах будуть вечірки з нашими резидентами. Тобто розклад можна знайти на сайті kissfm.ua, саме там написано. Тобто у кожному місті буде хтось з наших резидентів, або закордонних, або українських, або наших радіоведучих діджеїв, або діджеїв. Ну тобто там надкрутий лайнап, це близько 30 міст. І ми одночасно будемо проводити це мегапаті. Давайте ми будемо... Скільки у вас можна на радіо розмовляти між піснями? Між піснями? Так, таймінг який у вас? Ну, десь до 3 хвилин. Ми вже так склалися, все зробили. Давайте послухаємо музику трохи, а потім повернемося в цю студію і продовжимо наше спілкування. Арфєєва Анна сьогодні на цестях. Silhouette, we come a long way since that day. And we've been
Straight ahead on the path we have before us. Day by day, soon the change will come. Don't you know we took a big step forward? Just lead the way and we pull the trigger. And we will never get back to the old school, to the old grounds. It's all about the new found. We are the new born. Сьогодні на гостях Аня Арфєєва. Ми все ж таки чекаємо, не залишаємо надію, що з'явиться Артем Небо, хоча надії все менше і менше. Стає. Небо. Небо, де ти небо? Він нас бачить. Все ж таки, так, Авічі вже послухали, про нього почули. Які ще сюрпризи? Хто буде? До речі, Silkhouse – це визнаний зараз трек нашого 10-річчя. Ми домовилися за Авічі, що ми взяли за їм саме 10-ї річниці для народження. Нічого собі. Так, круто. Правда чи плітки, що всі діджеї радіостанції Kiss FM володіють діджейським пультом? На моє запитання так і не відповіли в цій студії, але навіщо? Я ж тут просто так сиджу. Ні, просто так, для краси, ти що? Так. Я жартую. Зараз, давай, на питання Віки, бо потім мені повириває всі волосся. Діджей, Авічі, це ми почули, запрошена зірка, гістя, хто ще буде грати? Звичайно, наші резиденти. Діджей-сети, ваші резиденти? Це, до речі, можна два питання об'єднати. Давай, беручай. Тому що, насправді, усі діджеї володіють пультами і вміють користуватися мікрофоном не тільки у студії, а ще й поза студією. І, звичайно, побачать Діджей Рейна, Діджей Буржуй, Іра Чемпіон, Хаус Панки. Тобто наші резиденти також гратимуть на дні народження перед Авічі. А особисто ти будеш? Я буду вести. Це все. Ти в Києві чи будеш виїжджати там? Ні. Виїжджати ще не буду. 3 числа я граю разом із доктором Кучо безпосередньо у Києві, у Форсажі. Тому 3 числа, хто залишається у Києві, то буде. Ну, а увесь розклад саме нашої наймасштабнішої вечірки, яка відбудеться вже після виступу Авічі, це буде 3 листопада. У майже 30 містах України можна подивитися на kissfm.ua. Там розклад більш детально, хто з резидентів їде, який клуб у місті обрали саме для святкування. Тому приєднуйтесь до святкування найбільшої танцювальної радіостанції Європи Kiss FM. Твій вихід, Валіко. Я зараз просто дивлюся, що Анечка вже так підхрипує, да, горлом, а це ж кричати прийдеться, так? Я знаю, що ви там... Нічого страшного. Для нас, для ведучих, це взагалі одвічна проблема. Ми або сьогодні з голосом, а завтра без голосу, або навпаки. Сьогодні з голосом, завтра без голосу. А що правда кажуть, що на Kiss FM саме найцікавіше – це не саме паті, а афтепаті? Ну, у нас буде і препаті. А, та навіть так. Тобто так. Ну, добре, що можна сказати? Це ж скільки здоров'я треба мати, аби все це витримати. Препаті, саму паті, ще й автопаті. Ми тижнями якраз розподіляємо, щоб не було так важко. Дуже було приємно сьогодні поспілкуватися з Артемом Небо в цій студії. Він був небагатослівний. Ну, він сьогодні... Артем, ти дуже себе сьогодні пристойно вів, мовчав. Взагалі дав тобі слово. Аня Арфєєва сьогодні була у нас в гостях, я бачу, ви виправляєтеся. А також Аркадій Лайкін, який продовжує наш сьогоднішній ранковий ефір. Доброго ранку.